Автор виставки Тетяна Цимбарецька за фахом юрист. Незвичайному захопленню вона зобов'язана подорожі до Коломії, куди рік тому вирішила звозити родичів з Білорусі. Там жінка потрапила до музею національного мистецтва. Більш за все майстрині сподобалася зала із скляними іконами. Я вирішила спробувати, знайшла в інтернеті перші образці, і мені вийшло, мені подобалося. Захотілося далі спробувати, шукати, самої щось пробувати, експериментувати, тому що ця ікона, в відлічі від канонічної, вона дозволяє експерименти і з лінією, і з цветом, і з формою зображення. Для створення скляної ікони використовується традиційна для України техніка. Майстри застосовують скло, туш та олійну фарбу. Такі інгредієнти були використані і для створення ікон, котрі можна побачити на виставці. Серед них – Святий Миколай, апостоли Петро і Павло та інші. Але головне – це не інгредієнти, каже малярка, а натхнення. Оно у меня есть всегда. Когда у меня спрашивают, сколько времени у тебя и ты посвящаешь иконам, сколько у тебя уходит, то у меня муж обычно смеется на такие вопросы и отвечает за меня, как, сколько она пишет. Всегда. То есть ответ всегда. У меня каждая свободная минута. Я этим живу, я этим горю, я этим дышу. Скляна ікона у 18-19 століттях була невід'ємною частиною інтер'єру української хати та придорожних каплиць Прикарпаття, Буковини, Закарпаття та Галичини. Її возили також на Східну Україну. Пізніше Народна школа іконопису на склі прийшла у занепад, але зараз вона повертається із небуття. Виставка пані Цимбарецької є тому доказом. Своє ставлення щодо скляної ікони мають і священники. Це народне бачення образу Спасителя або Божої Матері, або святих. А так як кожен народ висловлює по-своєму своє бачення духовності, то, я думаю, наш народ має свою думку щодо напису на склі в даному випадку. Я думаю, що ця виставка вона внесе свій внесок у духовний світ кожної людини. І незважаючи на те, яка вона є, що вона чинить і де вона працює, я думаю, кожна річ, яка осягає, яка прямує до Бога, вона завжди приносить користь, приносить добро, приносить любов кожній людині. Кирило Фельчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.